Аллилуйя! Блаженен дающий видение Его, всем сердцем взыщут Его. Хмельницький Свято-Покровський кафедральний собор. Триває панахида за Дмитром Івахом. 4 дні тому чоловік загинув, захищаючи Донецький аеропорт. Хмельницького кіборга проведжають родичі, друзі та бойові побратими. Настирний, він йде до кінця. Тобто він не здавався, він йшов до кінця, постійно до кінця. Стратег. Хороший стратег. Академію закінчив, то він теорії війни він знає. Події в аеропорту вже встигли назвати Донецьким Сталінградом. У протистоянні з бойовиками 18 січня загинуло 3 українських бійців, серед яких і Дмитро Івах. Чоловік помер миттєво, осколок влучив прямісінько в голову. Вони йшли от в аеропорт і попали під град, обстріляли градом їх. А на Майдані вже чекає натовп. Тисячі хмельничан хочуть попрощатися із загиблим воїном. Я як свою рідну дитину ховаю, я не можу говорити. Це біда. Щоб не бути вдома, щоб не наблюдати з телевізора, можна бути тут і деякі там гинуть. Це важливо. Сам не знаю, де погину. Сам не знаю, де погину. Дмитро Івах перебував у зоні АТО з весни минулого року. Встиг взяти участь у багатьох боях у складі 95-ї аеромобільної бригади. Бойові побратими Іваха кажуть, останнім часом воювати доводилося не з так званими ополченцями, а й з професійними російськими найманцями. Ополченці, той самий шахтер, він так не може воювати. А це обучені вже контрактники, вже знають своє діло війни. Ті, хто вже Чечню пройшли, може і Ваган. А до керівництва країни бійці і пересічні хмельничани мають схожі прохання. Щоб побистріше договарювалося і закінчилося війна. Хай подумають, як далі нам жити. У нас є всіх сини, є всі чоловіки. Ми дуже боїмося і переживаємо. Хай кожен задумається над цим. Світлана Русіна, Володимир Паламар для інформаційного випуску.